Є бажання, немає інвестора. Так, про вірогідність будівництва двох підземних паркінгів у центрі Чернігова, сказав міський голова Чернігова Владислав Атрошенко. Про це він розповів, коментуючи питання про виділення комунальному підприємству «Чернігівбудінвест» двох земельних ділянок для облаштування паркінгів у сквері Попудренка та на місці колишнього пам'ятника Леніну. Цей проект рішення розглядатимуть на сесії міськради 30 вересня. Це є таке бачення, але нема такого ще інвестора, який готовий був би такі дороговартісні роботи брати на себе. Технічно, ну, очевидно, що ми будемо робити відповідним чином, оформимо документацію і спробуємо провести тендер на якусь процедуру. Вірогідність цих паркінгів не дуже висока. Нагадаємо, вперше про необхідність побудови двох підземних паркінгів у центрі Чернігова міський голова сказав на нараді у липні. Заступник начальника «Чернігівбудінвесту», якому виділятимуть землю на сесії, розповів про можливі ділянки для паркінгів. Я вважаю, що в районі пам'ятника Леніна взагалі це умісно і можливо там, і без великого видалення дерев, також зелених насаджень, ну, частково заміни. Там можливі значні простори, можна ж продовжити його, скажімо, до обласної ради, чи куди захоче, подовжені. Взагалі зручний заїзд, виїзд, там можна зробити паркінг. Відносно сквера Попудренка, в мене великі сумніви. Там археологічна зона дуже складна, там багато пам'яток історії буде, історії культури.